Цьогорічний день залізничника співпав ще з однією приємною датою в історії транспортної галузі України. Саме 4 листопада виповнилося 150 років Львівській залізниці. Урочистості з нагоди цих двох свят відбулись у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Участь у них взяли залізничники з кількох областей Західного регіону. Приїхав привітати колег і заступник начальника Львівської залізниці Іван Груник. Сьогодні справді у нас велике свято, грандіозне свято, тому що 150 років назад саме перший потяг з Відня приїхав у Львів, який називався Ярослав. І це було початок українських залізниць, тому що всі залізничники сьогодні святкують. І користуючись нагодою, я б хотів привітати всіх залізничників Прикарпаття і Буковини з тим прекрасним великим святом. Розповів пан Груник і про те, чим сьогодні живе Львівська залізниця. Також чиновник ознайомив з планами на майбутнє. Надзвичайно високий потенціал Львівської залізниці. Ми готуємося до фінальної частини Євро-2012. Ми запроваджуємо швидкісний рух і багато тих справ, які сьогодні потрібні для держави. Адже ж залізничний транспорт – це стальний хребет економіки країни. Тому багато залежить від роботи залізничного транспорту. Михайло Пашанюк присвятив залізниці 28 років свого життя. З 2005-го чоловік очолює ще й профспілку моторованого депо «Коломия». Весь цей час на роботу, як на свято. В залізниці ми живемо, ми на цій залізниці виросли. І далі продовжуємо працювати, скільки нам відведено це часу. І завжди будемо працювати тільки для залізниці. У нас дійсно сьогодні урочиста подія, такий святковий день. Крім цих урочистих зборів, що зараз проходять, ми ще провели змагання по волейболу і по міні-футболу. Ось щойно зараз буду там нагороджувати кубками. Ярослав Костенюк у сфері залізничного транспорту України працює теж немало – 26 років. З 1985-го і по сьогодні він є бригадиром Коломийської дистанції колії. По закінченню техніку, як прийшов на роботу, так по даний час працюю. Робота у нас важка, я можу сказати. Це, бо я підтримую колійне господарство. Ну, але рухаємось вперед. Всім щастя, здоров'я, успіхів, ну і підвищення заробітної плати. Саме ж свято УФСК «Локомотив» пройшло на славу. Для всіх винуватців відбувся концерт за участю відомих артистів Прикарпаття. А кращих служителів залізниці відзначили спеціальними нагородами, преміями та грамотами. З такими ж відзнаками та щирими побажаннями прийшли і представники влади Коломийщини. Мар'яна Мацький, Андрій Гарашчук. Спеціально для телеканалу НТК.